В Україні 7 ранку. Ми говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі знову побільшало ворожих обстрілів. Минулого дня зафіксували 5 атак. Окупанти били із заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Новолуганського, Луганського, Широкиного та Лебединського. В українському війську без втрат. Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. Президенти України та Франції спілкувалися ввечері телефоном. Жодних деталей бесіди в прес-службі Офісу глави держави не повідомляють. Лише, цитую, лідери скоординували позиції напередодні зустрічі у нормандському форматі. Тим часом у Кремлі заявили, що не очікують від паризьких перемов якихось чітких домовленостей. Мовляв, ймовірно, підпишуть новий необов'язковий документ, у якому зафіксують спільне розуміння сторін щодо подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі, зазначив прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Нові санкції проти Росії готують у США. За них голосуватимуть наступного тижня в Комітеті з міжнародних відносин Конгресу. Документ передбачає запровадження обмежень щодо Москви через втручання Кремля в американські вибори та агресію проти України. Перелік нових заборон істотно більший за всі попередні і може зачепити російські банки в Сполучених Штатах та інших країнах світу, а також компанії, чия діяльність пов'язана з кіберсферою. Персональні санкції торкнуться тих громадян Росії, які провадять незаконну діяльність, цитую, за прямим або непрямим дорученням Путіна. У будівлі Одеського коледжу рятувальники напередодні знайшли тіло загиблої. Попередньо це викладач вищої математики та інформатики Ганна Бортюк. Також встановили місце перебування жінки, яку раніше вважали зниклою безвісти, і з нею все гаразд. Після пожежі, що сталося в середу, досі залишається невідомою доля 12 людей. Наші журналісти докладніше. На місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугунникова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили разом з кабінету, коридор повний диму. Темно було, вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Это огромная высота, и делать такие, и иметь такие повреждения, это, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. З'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась у 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. Облдержадміністрація розпорядилася терміново перевірити всі навчальні заклади області на відповідність протипожежної безпеки. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Президент України доручив Кабміну протягом місяця перевірити стан пожежної безпеки в дитячих садках, школах, лікарнях та інших державних закладах. Підприємців закликав не чекати перевірок, а самотужки подбати про пожежну безпеку в торговельних центрах, готелях і ресторанах. Додам, Володимир Зеленський також обіцяє суворо карати всіх посадовців, які допускають порушення.
Вони збирають колосальні суми заради чужих життів і нічого не просять натомість. Напередодні в Україні відзначали День волонтера. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини і готова розповісти про нелегку працю людей доброї волі. Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг, перекажуть, на лікування півторарічного хлопчика. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От, і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ті кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже півсотні дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. І навіть збирають макулатуру. Нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, ще до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суми, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали. Збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щораз гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків нема навіть часом в переліку національному. Сім'ї стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Із Великої Британії до Непалу пішки відома спортсменка Роузі Поуп хоче подолати 6 тисяч кілометрів, щоб зібрати гроші для постраждалих під час землетрусу, від якого вже кілька років намагаються оговтатися жителі Непалу. Як триває подорож, Катерина Єлісєєва розкаже. Мене звуть Роузі, і мені дуже приємно бути в Стамбулі. Турецьке місто між Європою та Азією – символічна зупинка для британки Роузі Поуп. Їй 73, і вже понад рік вона прямує до Катманду. По 12 кілометрів на день через увесь континент жінка долає, щоб зібрати кошти для жителів Непалу. Я не просто передам гроші на їжу. Я хочу допомогти людям інвестувати їх у проєкти, які дадуть свої плоди у майбутньому. 4 роки тому в гімалайській країні стався землетрус магнітудою 8 балів. Загинули майже 9 тисяч людей. Стихія зруйнувала 1 мільйон будинків, серед яких пам'ятки з 1000-літньою історією. Країна відновлюється поступово, здебільшого завдяки фінансовій допомозі від інших держав та міжнародних організацій. Роузі планує зібрати кілька сотень тисяч доларів. Каже, порівняно з лихом, від якого потерпають інші, її незручності – ніщо. Я можу, наприклад, спіткнутися дорогою, але що тут такого? Зовсім інша справа, коли жителі далекої країни потерпають від нестачі ліків або втратили житло. Власну ж домівку Роузі завжди бере із собою. Червоний напіввізок, напівнамет прямує за жінкою практично на прив'язі. У ньому вона відпочиває, де саме щодня сюрприз. Я ночую у полях, на вулицях. Коли мені зручно, встаю і біжу далі. Зустрічаю людей, з якими за інших обставин ніколи б не познайомилася. Я вже не молода, тож хочу прожити ці роки з користю. Та для Роузі ця подорож не перша. 4 роки тому вона пробігла марафон від одного узбережжя США до іншого заради чоловіка, який помер від раку. У 80-х перетнула Чилі верхи на коні, ще раніше переплела Атлантику. І все заради доброчинності. Нині Роузі оглядає пам'ятки Стамбула, потім побіжить до Грузії. До Непалу планує дістатися влітку наступного року. Катерина Єлісєєва, новини телеканал «Інтер». У Білому домі запалили новорічну ялинку. В урочистій церемонії взяли участь Дональд Трамп разом з першою леді Меланією. У США різдвяне дерево не встановлюють, а висаджують поблизу головної президентської резиденції. На прикраси пішло 50 тисяч лампочок та з півтисячі велетенських іграшкових зірок.
Святкового вам настрою сьогодні, а в мене поки що всі новини. Побачимося з вами о 8:00.